Доброго вечора всім глядачам телеканалу ТК. Сьогодні четвер, а отже ми працюємо у прямому ефірі. Сьогодні поговоримо про стан культурної галузі міста та району. Ми запросили у студію керівників міського відділу культури Уляну Мандрусяк та районного відділу культури Людмилу Федор. Отже, дякую за те, що завітали в студію. Нам справді цікаво поговорити про те, чим живе сьогодні культура Коломийщини. Адже, ну, і розпочнемо так з того, що у суботу-неділю нас чекає гарний, вже традиційний для Коломийщини фестиваль. Це «Писанка 2020». Які плани, що передбачає цей фестиваль і, ну, чим він відрізнятиметься, наприклад, від минулорічного? Дякую. У нас справді в суботу має розпочатися дуже гарне дійство. Наш вже традиційний фестиваль писанки, і ми дуже гордимося, що з минулого року цей наш фестиваль отримав високий статус всеукраїнського. Mm-hmm. Минулий рік до нас в гості приїжджав міністр культури пан Михайло Куленяк. Обіцяє теж приїхати і цьогоріч до нас. Звичайно, хотілося, щоб була погода, і ми надіємося, що вона все ж таки буде. І тому що від погоди залежить сама святковість, урочистість, взагалі саме проведення заходу. В нас планується багато запрошених колективів, як і фольклорних колективів, так і майстрів, які будуть розписувати писанки, брати участь саме в цьому конкурсі, який традиційно проводиться в стінах тепер уже Палацу культури «Народний дім». Десь планується тих учнів разом з викладачами, з представниками різних регіонів нашої області, а також з Закарпаття, з Тернополя, Львова, з Хмельницького приїхати до Коломиї і взяти участь. Це більше 130 учасників цього конкурсу. А крім того, десь коло 30 колективів народних, фольклорних теж будуть брати участь і виконувати обрядові весняні циклові пісні. Це будуть теж і представники з Хмельницької, з Дніпропетровська до нас вперше приїдуть на фестиваль. І такою родзинкою новою, яка мала би прикрасити свято, це буде те, що разом з вами, з телебаченням нашим коломийським, ми будемо вести прямий ефір того конкурсу, який буде проходити в стінах Народного дому, на екран, який буде розміщений біля музею писанкового розпису. І всі гості, коломияни, можуть одночасно, як і насолоджуватися тою фольклорною програмою, одночасно дивитися розпис, який буде проходити в стінах Народного дому. Отож, коли урочисте відкриття, це вже так анонс фестивалю, ті глядачі, які нас слухають, бачать, тобто вони матимуть собі вже можливість занотувати, коли їм прийти, і щоб нічого цікавого не пропустити. Звичайно. Починається в нас традиційно відкриття фестивалю о 12:00 біля музею писанкового розпису, але йому буде передувати урочиста хода всіх колективів, які приїдуть, наше керівництво міста, району. Ми чекаємо, як я вже говорила, і міністра, голова облдержадміністрації будуть урочистою ходою йти від ратуші нашої Коломийської до музею писанкового розпису. По ходу цієї ходи буде обов'язково покладання квітів, живих квітів до пам'ятника Шевченку. І разом з туристами, музиками, які от нам район забезпечує, буде прикрашати цю ходу. І до 12-ї години ми перед музеєм писанкового розпису зупиняємося, і там починається вже офіційне урочисте відкриття. Раз, дякую, пані Людмила. То як район долучиться, окрім того, що надасть троїстих музик, як ще район долучиться до фестивалю? Чи будуть представлені районні народні майстри, чи буде виставка народної творчості? Ми традиційно співпрацюємо, і жоден фестиваль не проходить без участі, долевої участі народних аматорських колективів Коломийського району. Супроводжувати урочисту ходу буде оркестр троїстих музик з Молодятина, Серпанок, а також спільно з муніципальним народним оркестром Трембіта Народного дому. В пролозі будуть брати участь народні аматорські колективи з Мишина, Гвістя, Лісного Хлібичина, також колективи з Перерова,
дитячої музичної школи селища Печеніжин будуть брати участь у мистецьких програмах і в суботу, і в неділю. Будуть брати участь. Якщо говорити про містечко майстрів, то близько 30 майстрів з різних сіл Коломийського району будуть рекламувати, продавати вироби декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва. Так, добра нагода, треба справді запастися грошима, щоб купити щось унікальне. Ви говорили про те, що урочисте відкриття відбудеться біля Писанки. Якщо литиме так, як сьогодні, куди йти тоді? Звичайно, ми не дай Боже, звичайно, просимо Бога і надіємося, що все ж таки не буде такого дощу, і свято справді відбудеться достойно. Але якщо всяке може бути і буде дощ, у нас вже один раз так практикувалося, ми переходимо і робимо все наше дійство на сцені міського палацу культури «Народний дім», куди приходять і колективи, які будуть брати участь в виступах, а також запрошуємо всіх коломиян і гостей міста вже прийти у стіни Народного дому і там насолоджуватися виступами і дивитися на розпис Писанок, все, що буде проходити в рамках фестивалю. Хочу додати, що в рамках фестивалю цьогоріч буде проходити в неділю вже в Палаці культури «Народний дім» о 16-й годині звіт кращих колективів міста. Такий звіт запланований в плані управління культури, і протягом року звіти комісія об'їжджає і дивиться, як на якому рівні, на якому стані культура того чи іншого міста чи району. І наш звіт, міста, міський звіт, буде о 16-й годині в Палаці культури проходити. Так що теж запрошуємо коломиян відвідати наш концерт. А чи плануються якісь іноземні делегації, гості? Адже тут яскраво представлена культура нашого краю, тобто це і сприятиме промоушену десь Коломийщини, Прикарпаття загалом. Протягом років, які фестиваль проходив, нас відвідували наш фестиваль гості із Польщі, з Румунії, з Німеччини. Але цього разу телефонували і хотіли приїхати гості з Росії. Щось їм не вийшло, так що на цей раз ми будемо тільки силами українських, різних територій України проводити фестиваль. Дякую, пані Уляна. Людмила Петрівна, Коломийщина загалом традиційний фестивальний край, і минулого року в районі було проведено медовий, смачний спас. А цього року ще щось планується, і чи будуть ці фестивалі у нас, чи вже, можливо, десь помандрують? Смачний спас помандрував у Миколичин, це вже буде третій фестиваль автентичної карпатської кухні, але ми, я впевнена, будемо також презентувати і мистецтво Коломийського району, і міста Коломиї у Миколичині. Якщо говорити про Коломийщину фестивальну, то в минулому році було проведено більше 10 фестивалів районного та обласного рівня. Обласного рівня – це свято народної хореографії у Вороні, мистецько-літературний фестиваль пам'яті квітки цісик у Лісках, фестиваль «Покутські джерела», відповідно, в місті Коломиї, який також ми спільно проводили. В цьому році планується провести 13-й міжнародний фольклорно-етнографічний фестиваль «Коломийка», який буде проходити в липні. А де? Планується в селі Королівка. Це вже вперше, правда, село прийматиме такий фестиваль? Так, вперше. Що ж, дякую. Телефон студії 38000. Телефонуйте, ставте свої запитання. А я хочу перейти до теми такої менш приємної – це гроші. Яка ситуація в культурі зараз із фінансуванням? Чула, що у місті збільшили фінансування на різні там видатки. Це правда? Так, правда. Нам цього року виділили дуже солідну суму коштів на ремонти наших установ, а також на придбання технічного обладнання. От вже на сьогоднішній день закуплено на 98 тисяч світлового обладнання для міського будинку
культури, Палацу культури «Народний дім», а також на 95 тисяч технічного обладнання для всіх установ культури. Дуже радує те, що нарешті уже і бібліотеки наші всі оснащені комп'ютерами, і з часом буде до них підведений інтернет, що є надзвичайно актуально на сьогоднішній день, як і для читачів, для всіх відвідувачів бібліотек і взагалі для функціонування самих установ. А у вас яка ситуація? Хочу зазначити, що щороку зміцнюється матеріально-технічна база закладів культури. І це питання стоїть і перебуває на постійному контролі у голови Коломийської районної державної адміністрації Михайла Михайловича Негрича. З травня 2010 року перекрито дахи в закладах культури сіл Турка, Голосків, Виноград. Протягом 2011 року проводилися роботи по перекриттю дахів у Корничі, Перерові, Мишині. Відповідно, дахи перекриті. Якщо говорити про 2012 рік, то на сьогодні перекрито дахи в закладах культури сіл Ворона і Загайпіль. Планується проводитись роботи і по перекриттю дахів в закладах культури сіл Велика Кам'янка, Раківчик, Нижній Вербіж. На сьогодні повністю замінені вікна на енергозберігаючі в закладах культури сіл Раківчик, будинку культури селища Отинія, клубі села Жукотин. Навіть в таких маленьких клубах, як в Нижній Велесниці, в Назірній. Сьогодні замінено вікна і двері на енергозберігаючі в Народному домі села Пилипи. Людмила Петрівна, будинок культури Лісного Хлібичина в минулому році став кращим в Україні. Ну, це, звичайно, дуже поважно, насправді, для нас. А чи якось відзначили там керівника закладу, його працівників? Адже це, ну, не всім вдається здобути перше місце. Так, керівник закладу культури Іван Романович Пятничук з нагоди 20-ї річниці Незалежності України був нагороджений подякою Кабінету міністрів за підписом Миколи Яновича Азарова. А чи будете надалі впроваджувати такий господарський метод відновлення будівель, як старий Гвіздець? Знаєте, там дуже активно громада попрацювала, сільський голова. Звичайно. Я вже говорила, що зміцнюється матеріально-технічна база закладів культури. І коли йдуть ремонтні роботи, то активно працюють громади сіл. І в Мишині, і в Перерові, і в Старому Гвісті, і в Малому Гвісті. Ви мали на увазі Малий Гвіздець, де ведеться методом народної будови будівництво закладу культури. І в інших закладах культури. Тобто, коли працівники закладів культури виїжджали в Малий Гвіздець, ті, які мають проблемні заклади культури, вони не сподівалися, як з ентузіазмом працюють люди, і я бачу, що багато хто запалився, щоб так роботи проходили і в інших селах. Планується народною будовою реконструкція закладу культури села Лісна Слобідка. Раз, дякую. Пам'ятаю, колись на колегії голова адміністрації говорив, що якщо там вечором заклад культури буде закритий, значить його керівник не допрацьовує. Очевидно, будуть розглядати варіанти його перебування на посаді. Яка ситуація на сьогоднішній день? Чи живе активно сільський клуб там після п'ятої вечора, наприклад? Чи працюють аматорські гуртки? Чи відбуваються там молодіжні дискотеки? Чи працюють там народні театри, можливо? Хочу зазначити, що нещодавно закінчився Великий піст, але, незважаючи на те, гуртки працювали і колективи, художні колективи, в більшості це народні хорові колективи, виїжджали з духовними програмами в різні села Коломийського району. Побували і в Закрівцях, і в Торговиці, і в Джуркові, ну, в найбільш віддалених селах від Коломиї, і в Стопчатові Косівського району. Тобто робота гуртків не припиняється, вона постійно ведеться, працюють народні театри. Такі народні театри є і в П'ядиках, і в Угорниках. Люди активні в наших селах. І дуже приємно, коли зберігаються звичаї, традиції кожного села, зокрема. І, звичайно, що в цьому є велика заслуга аматорів, ентузіастів, любителів української пісні, українського слова.
Дякую, пані Людмила. Уляна Івановна, ну, багато клубів, у вас один великий, так? Тобто Народний дім. От як він живе, чим він живе зараз, які нововведення, там новий керівник, чи задоволені ви його роботою, які, можливо, свіжі якісь ідеї з'явилися щодо діяльності Народного дому? Звичайно, в нас один, але такий достойний заклад клубного типу. І хочу сказати, як ви вже зазначили, змінився керівник, новий директор. Уже тепер він буде нас на постійно, тому що він дотепер був на декретному місці. З цією реорганізацією тепер буде директором Палацу культури Юрій Михайлюк. Треба сказати, що це дуже енергійна і ініціативна молода людина, який має багато ідей, творчих пошуків, ініціатив, і вже деякі реалізовуються, деякі ми плануємо в майбутнє їх втілити в життя. Я не буду всі секрети розкривати, але той факт, що дуже пожвавилася робота і життя в установі, запрацювали більш енергійно і активно самі працівники Народного дому, тому що Юрій Васильович сам працює енергійно і заставляє до такої роботи всіх навколо себе. Так що я думаю, що крім того, що в нас сама споруда унікальна, яка є фактично найкраща в області, і відповідно до статусу теперішнього, я впевнена, що і сама робота, і функціонування теж буде найкраще в області. Нам приємно, що ви хвалите пана Юрія, адже це наш колишній працівник, хороші кадри вам віддали, але тепер проблемне питання. Вже чимало років працює у Палаці культури в Народному домі Дана Демків, яка однозначно заслуговує на всю шану, яка тільки може бути, яка на всеукраїнське визнання і не тільки. Яка ситуація із званням і, власне, зі збереженням самого колективу, адже говорили багато про те, що треба його якось поставити на фінансування, щоб він не був аматорський, тому що поки цього не буде, він просто розпадеться і пропаде просто унікальний колектив, який прославив нашу Україну на весь світ. Ну, я не хочу думати про те, що колектив коли-небудь розпадеться, чи він згасне. Я впевнена, що він завжди буде функціонувати. І ту підвалину, яку заклала в основу наша славна Дана Демків, буде існувати і розвиватися. Звичайно, хотілося, щоб цей колектив був пошанований і поцінований на державному рівні, на високому державному рівні, тому що рівень виконавства, я неодноразово теж їздила з колективом виступи із за кордоном, то всі дивувалися рівнем виконання і постановками, які зробила наша шановна Дана Демків. І тою професійністю з однієї сторони, а з другої сторони зібранням самих костюмів. Дивувалися, як нам дозволили вивезти з України музейні експонати. Це також своєрідна родзинка і скарб для не тільки для Народного дому, взагалі для міста, для України, тому що як державні поїздки організовували на найвищому рівні президенти, уряд, то брали з собою на виступ для виступу для презентації української ментальності, духу колектив Дани Демків. Але для того, щоб фінансувалося, ми неодноразово вже три рази ми подавали документи до області, які теж відсилалися далі до Києва. Все, напевно, зупиняється там, де починається розмова про кошти. Для утримання такого колективу потрібно коло 1,5 мільйона гривень в рік. Разом з тим обладнанням, оснащенням і зі всією інфраструктурою, звичайно, там штат повинен збільшитися, якщо це буде окрема юридична одиниця або просто як структура в іншому закладі культури. Тому ніхто не наважується на те, щоб, можна не наважується, може просто не можуть знайти, де можна викроїти ці кошти, щоб їх звідкись забрати і передати на цей колектив. Є наш голова Ігор Слюзар пропонує, щоб ми колектив
поки що, поки буде розглядатися питання фінансування на державному рівні, щоб можна було його фінансувати як муніципальний колектив. Ми проговоримо це із Даною Петрівною, її думка теж є дуже важлива, і ми прослуховуємося до неї. Я думаю, що такими спільними зусиллями якось буде вирішено це питання. Ну, от буде міністр на фестивалі, може є шанс поговорити з ним на цю тему? Так, ми ще неодноразово з ним і говорилися. Але як вода, камінь точить, пару разів, ще раз, я думаю, що ми до чогось договоримо. Дякую, пані Уляна. Людмила Петрівна, недавно кілька колективів наших теж отримали певне державне визнання. Розкажіть, будь ласка, про це. Ви маєте на увазі перемоги наших колективів на всеукраїнському рівні? Так, це колективи з Великої Кам'янки, Отинії, які брали участь у всеукраїнському огляді конкурсі народної хореографії імені Половірському в місті Києві, в якому брало участь близько 300 аматорських колективів. І в номінації «Сільські народні колективи», відповідно, колектив Великої Кам'янки посів перше місце, ансамбль пісні танцю з Отинії – друге місце. Також на всеукраїнському фестивалі народної пісенної творчості «Червона рута» в номінації «Фольклор» колектив з Великого Ключева посів перше місце. Ну, я гадаю, що це є вагомі досягнення. Якщо говорити про 2012 рік, то наша аматорка з П'ядиків посіла друге місце в обласному конкурсі серед читців з нагоди 198-ї річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Це свідчення того, мабуть, що все-таки культура тримається перш за все на аматорах, правда? Звичайно. Зокрема, районна культура, адже тут не може бути так багато професійних, мабуть, колективів, бо ну, люди працюють і так далі. На людях різних професій, різного віку, від маленьких і до людей похилого віку. А чи будуть, наприклад, ці люди, які прославляють наш край на всеукраїнському, на закордонному рівні, мати нагоду от за свою плідну працю там поїхати в заплановані поїздки за кордон, наприклад. Там раніше дуже часто в Польщу виїжджали, люди мали можливість познайомитися із польською культурою, побувати на фестивалях, почерпнути щось звідти, показати себе. В минулому році ми мали гарну подарункову поїздку від голови Коломийської районної державної адміністрації Михайла Михайловича Негрича до Росії, в Ростовську область, Аксайський район, це виїжджали колективи Спасу, Раківчика і Сопова. Ну, я переконана, що співпраця між Коломийським районом і Аксайським районом буде продовжуватися, і думаю, що в далекому майбутньому кращі колективи будуть мати змогу відвідати дружні аксайські краї. Де дуже гостинні люди. До речі, там великий відсоток проживають українців. Так, це справді приємно, пані Уляна. Ми зачепили тему писанки 2012. Який наступний фестиваль чи якесь важливе дійство відбуватиметься в місті? Ну, в Коломиї, взагалі, от, аналізуючи минулий рік, то всіх дійств, таких культурно-мистецьких, пройшло 563. Це включаючи і ті, які проходили в різних закладах, і в бібліотечних, в школах музичних, художній, в музеї історії міста, народному домі. І з них таких великих це 10 було масових заходів. Після фестивалю писанки, от ми разом з районним відділом культури організовуємо вже традиційне наше свято української пісні, яке дуже люблять коломияни. І в першу неділю червня знову буде свято проходити в нас в Коломиї. Потім в липні в нас планується свято гірських горнів, яке було 2 роки тому за участю колективів з Австрії, Швейцарії, Німеччини. І побувавши в нас в Коломиї, їм дуже сподобалося. І вони вдруге виникло в них таке бажання приїхати до Коломиї і організувати тут таке свято. Так що ми це на липень плануємо. Ну, звичайно, вже традиційний у нас вже стає
фестиваль «Медовий Спас», який започаткував музей історії міста директор Михайло Арсак. Цей фестиваль теж минулий рік підняв свій статус, тому що став обласного значення. Крім того, в нас планується і традиційний вже фестиваль молодіжний, студентська осінь писанкова. Свято, звичайно, День міста планується дуже... Не буду розказувати секрети, але має бути цікаво. Раз дякую, ми продовжуємо цю тему. Наразі маємо телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Алло. Доброго вечора. Доброго вечора. Я звертаюся до обох ваших... Не чути в ефірі, хлопці. Звертаюся до обох ваших гостей. Хочу сказати, я пам'ятаю, я як було цікаво якщо дітям можна, на Великодні свята, передадуть зміст запитання біля церкви, коли проводили ці різні агілки. У нас є також ще дуже гарні два фестивалі, пригадуються театральні коломийські представлення, а також Косанатольського музичний фестиваль, який є теж унікальним в своєму роді, тому що у нас дуже багато етнічних фестивалів і лише один класичної музики. Так, звичайно. У нас вже було 26 фестивалів, і це також є однією з гордостей Коломиї, тому що Коломия – це є центр культури, духовності, і крім народних аматорських колективів, на території Коломиї існує і професійне мистецтво, професійна класична музика. І я дуже завдячую тим організаторам, які вже 27 років тому започаткували це, і наш Сергій Козлов, бувший керівник культури, і також одним із організаторів це були професор Олександр Козаренко, також Юрій Павлович Ясіновський. І це дійство, яке вони започаткували в Коломиї, справді возвеличує і прославляє. Ці люди, які приїжджають, дуже поважні, і з Польщі, з Німеччини, з Києва, з міністерства, з спілки композиторів до Коломиї, то всі відзначають, що такого рівня фестиваль в Україні є найкращий. І за рівнем організації, за рівнем проведення, за духом, який панує тут під час цих фестивальних днів, це всі відзначають, і для нас це дуже приємно і знаково. Власне, телефонували люди, питання стояло так, чому біля церкви на Великдень немає гаївок і гулянь? Ми знаємо, що це є завдання культури, звичайно, організовувати людей біля церкви, але питання до вас. Ви знаєте, пані Тамара, хочу сказати, ситуація, що так, в більшості селах якраз ще такі дійства проходили, і вони збережені. І дуже мені було приємно, коли голова канадсько-українського товариства «Світ для дітей» Галина Петрівна Микитюк привезла, власне, українців з Канади, з провінції Альберто, які з захопленням якраз оглядали дійство. У Мишені вони були, так пригадую, так? Біля церкви в Мишені були захоплені, фотографували, брали безпосередньо в цьому дійстві участь і були розчулені до сліз. Так що ці традиції в районі збережені. У місті складніше з цим, я так розумію. Звичайно, в нас з цим складніше, тим більше в нас таких народних аматорських фольклорних колективів немає дуже багато, і які би могли це на високому рівні і широко пропагувати. Я знаю, що минулі роки такі гаївки організовували біля церков монахині, і які збирали дітей, молодь, і ці традиції саме з їхніх початків організовувалися. Гаразд, питання щодо молоді. Ну, в сільських клубах проходять дискотеки. У нас в місті, ну, скажімо так, міських дискотек, наскільки я знаю, можливо, я відстала трохи від життя в цьому плані, немає. Знаю, нічні клуби там і так далі. Але чи є такі молодіжні, скажімо так, танці, ну, під егідою відділу культури? Ви знаєте, в нас тепер з організацією, реконструкцією, реорганізацією будинку культури в палац, ми об'єднали міський будинок культури «Молодіжний центр» разом з будинком культури «Народний дім». І керівник Руслан Вістовський, який вже багато років займається саме вихованням молоді, їхнім дозвіллям молоді, він справді дуже серйозний, дуже відповідальний, дуже відповідальна людина. І я рада, що саме в рамках будинку культури
культури буде оця галузь молодіжної політики, дозвілля для молоді буде розвиватися, тут буде більше можливостей, і я впевнена, що це стане на вищий щабель в місті. Раз дякую. У нас невеличка рекламна пауза. Ми повернемось в студію буквально за хвилину. Не перемикайте. Універмаг «Коломия» проводить розпродаж зимового жіночого одягу. Купуйте шубу і пальто та економте на здоров'я. Універмаг «Коломия», площа Шевченка, 2, другий поверх. Газета «Реклама» – перша і єдина газета Покутського краю безкоштовних приватних оголошень. Газета «Реклама» – це рекламно-інформаційний тижневик цікавої та корисної інформації на 20 сторінках. На вас очікують гарячі новини, події як у цілому світі, так і в Україні, і на Прикарпатті. Газета «Реклама» – це зібрання аналітичних матеріалів, політичних та астрологічних прогнозів, інтерв'ю, поздоровлення, програма телепередач, знайомства. Газета «Реклама» продається у всіх поштових відділеннях та торговельній мережі краю. Відкрита підписка на газету «Рекламу» на 2011 рік. Предплатний індекс 49828. Дайте оголошення в газету «Рекламу» і його побачить увесь світ. Хочеш підключитись до інтернету? Безкоштовно! Звернись сьогодні до провайдера НТК, що в Коломиї на вулиці Січових Стрільців, 39. Телефонуй 373-00. Стоматологічний кабінет «Віта Дент 32» проводить дитячий прийом безболісне лікування на сучасному обладнанні та безметалеве керамічне протезування. Приймає лікар Филипів Ярослав Ілліч. Заходьте у «Віта Дент 32», що на Мазепи 50, і ваша посмішка завжди буде неповторною. Говоримо про культуру міста та району. Моє запитання стосуватиметься зараз музею визвольних змагань. Ідея висить у повітрі давно, було прийнято відповідне рішення сесії міської ради. Наразі музей не відкрили. Коли все ж таки можна розраховувати на те, що він запрацює? Цього року музей буде відкрито однозначно. Рішенням сесії було прийнято таке рішення, що музей буде знаходитися в приміщеннях, підвальних приміщеннях музею історії міста Коломиї. І на даний час уже 4 кімнати відремонтовані, там вже завершується ремонт. І тепер треба тільки обладнання для експозиції. Треба сказати, що директор разом зі своїми працівниками дуже відповідально до зібрання колекцій, до експонатів відноситься, і вже дуже велика кількість експонатів зібрана. Залишається питання відкрити тільки для обладнання, щоб можна було ці експозиції розставити, і музей відкривається. Що буде в експозиції? Звичайно, будуть матеріали друковані і писемні, які з тих часів залишилися. Буде одяг, який будуть передавати, що наші члени УПА, УПА, які передають самі свої речі, це буде все зберігатися в нас в музеї. Ми маємо зустрічну пропозицію. У нас є програма «Героям слава», яка записує живі свідчення героїв УПА, тобто людей, які воювали, які мали відношення до визвольного руху. Це такий може бути відео, аудіо, скажімо так, живий експонат насправді, який можна послухати, спогади, можна послухати живі свідчення цих людей, які ще живі, можуть про це розповісти. Так що пропозиція в силі. Коли будемо відкривати, можемо презентувати. Маємо запитання. Алло, слухаємо вас. Алло. Алло. Говоріть, будь ласка. Я думаю, що доцільно би було відкрити танцювальну плітку в парку Трилівського. Як ви на це дивитесь? Такий літній танцювальний майданчик. Справді не зла ідея, як на мене. Звичайно, це дуже гарно, доречно. Цього року парк імені Трильовського буде закритий на реконструкцію. Там проведення і буде сцена покращена, і ми могли би і клітку цю, як сказав слухач, обновити і для молоді робити там розважальні вечори саме під контролем і організовано нашим відділом молоді. Так що я думаю, що це все втілиться в життя. Дякую, ще маємо запитання. Слухаємо вас. Алло.
Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Алло? А скажіть мені, будь ласка, у селі Залуч молодь не має куди діти. В якому немає селі? Немає дискотеки, нічого. В селі Залуч молодь немає де дітися. Нема дискотеки. В селі Залуч є народний дім. Зараз закінчився піст і відновляться розважальні заходи для молоді. Раз дякую. Нагадаю, телефон 38000. Це телефон нашої студії. Можемо відповідати на ваші запитання. Ми говорили про музей визвольних змагань в Коломиї. В Спасі, я знаю, планується теж якийсь чи меморіал, чи виставка. Тобто теж присвячений цьому питанню. Скажімо так, є вже тризуб. Що буде далі? Ви маєте на увазі Криївку, яка планується саме так відкритися. В ближчому часі будуть ці роботи завершені. Ці роботи зініціював житель села Спасу. Я не можу прізвище сказати, бо не хочу помилитися. І дуже добре, що громада схвально підтримала цю ідею. Так що насправді ідея дуже цікава. Ідея тобто цікава. Це мав би бути макет діючої Криївки, яка була колись, правильно? Ну так, так. Ви знаєте, я сьогодні була в Спасі на підтвердженні звання народний аматорський народного вокального чоловічого колективу «Відлуння». Якраз учасники цього колективу дуже активно обговорювали відкриття цього тризубу, і участь у колективі бере цікавий чоловік Богдан Чукур, який є сином чоловіка, який вже помер, і всі твори, які виконує вокальний чоловічий ансамбль, були переховані в так званому вулику. Тобто Спас – це дуже патріотичне село, і вони стараються зберегти ці традиції якраз і спів Української повстанської армії. Це дуже цікаво, справді. Пані Уляна, запитання до вас, і зрештою до вас також буде, щодо книжкового фонду наших бібліотек. Ми говоримо про комп'ютеризацію, але яка бібліотека без книжки, звичайно? Звичайно. Тобто це мусить бути палітурка, мусить бути відкриєш ці сторінки, полистати і так далі. Чи оновлюється він? Звичайно, я підтримую те, що бібліотека повинна перш за все наповнюватися друкованою продукцією. На жаль, за останні роки в нас коштів на придбання літератури з бюджету не виділялося. Так складається ситуація. Але всі бібліотеки мають платні послуги і так пильнуються кожною копійкою. Кожен рік фонд книжковий у всіх бібліотеках поповнюється. Про це, що збільшується фонд і є нова література, говорить та кількість читачів, яка відвідує наші бібліотеки. За аналізом щорічним, як минулого і попереднього року, кількість читачів у коломийських бібліотеках є найвища в області. Тобто рівень зацікавленості друкованою книжкою не зменшується? Не зменшується. І це говорить те, що в Коломиї бібліотеки потрібні, люди хочуть, читають, і, звичайно, потрібно поповнювати бібліотеку новою книжкою. Без сумніву. Пані Людмила, в районі яка ситуація? Чи оновлюється бібліотечний фонд? І зразу про програму «Бібліоміст», яка запрацювала не так давно. В районі працює 76 бібліотек. В минулому році були закладені кошти на придбання літератури в сумі 20 тисяч гривень. Також такі кошти закладені в цьому році. Тобто кожна бібліотека впродовж року отримує приблизно від 100 до 150 книг. Тобто фонди оновлюються, хоча це не є велика частка щодо оновлення фондів. Якщо говорити про читачів, то звичайно, що вони в черзі за книгою не стоять. І те, що ми виграли грант, програму «Бібліоміст» в центральній районній бібліотеці, в бібліотеках селищ Печеніжин, Гвіздець, Отинія, ми бачимо, що цей грант дав можливість привабити читача, бо що б ми не говорили, інтернетом користуються всі, це зручно, це швидко, це пізнання. Цей проєкт дав нам можливість отримати 15 комп'ютерів
пропорційно на ці бібліотеки, що я сказала, 4 принтера, 4 сканера, програмне забезпечення. І коли я аналізувала, яка відвідуваність читачів, то за тиждень у Печеніжинській бібліотеці користується інтернетом близько 100-120 відвідувачів. Угу. Це немало. В більшості це студенти і школярі. Ну, та для навчання це значно спрощує життя. Насправді погоджуюсь, теж була студентом, і значно легше, ніж виписувати з книжки, просто скопіювати і вставити без сумніву, і зробити собі друкований реферат чи так далі. Але зараз прийду з теми бібліотек до теми мистецьких закладів навчальних. Тобто це є художні школи, це є музичні школи. Яка ситуація в цій сфері? На жаль, завжди вона була трішечки обділена увагою. Якщо така освіта, то завжди мала більше грошей, то освіта мистецька, культурна завжди мала менше. Зараз як? Ну, звичайно, воно десь воно і так, але хочу сказати, що завжди всі при всіх владах для бюджету утримання шкіл естетичного виховання є складно. Але абсолютно кожен керівник міста розумів і розуміє, що це надзвичайно потрібно для громади, для наших дітей, для їхнього виховання, для того, щоб вони не ходили вулицями, а щоб чогось вищого, ліпшого стремилися і вчилися. Тому всі завжди підтримували функціонування шкіл естетичного виховання. Скільки ми їх маємо в місті? В нас є 3 школи. Це є найбільша школа, перша музична, має 480 учнів, де працює 109 викладачів. Друга музична школа, яка тепер отримала ім'я імені Галини Грабець, там навчається 200 учнів і працює 32 викладачі. І художня школа, дитяча художня школа імені Ярослава Пстрака, працює 8 викладачів і навчається 130 учнів. І хочу сказати, що за рівнем навчально-виховного процесу наші коломийські школи також є найкращі, одні з найкращих. Перша займає вже поспіль 5 років перше місце за рівнем навчально-виховного процесу, враховуючи, що в області теж є 3 школи, дуже серйозні, дуже фахові, але все ж таки Коломийська є найліпша, найкраща. Тому наше вкладання коштів в цю сферу є не дарма, і ми маємо чим гордитися. Ну, і я теж випускниця першої музичної школи, дуже-дуже давно, насправді, але приємно, що закінчував саме цей заклад, який має дуже гарну історію, який носить ім'я Косанатольського, фестиваль. В принципі, пішов звідти також, правда? Звідти пішов, так. Там функціонує музей імені Косанатольського. Йде розмова, щоб надати ім'я, але є там різні думки про те, чи надати ім'я імені Косанатольського, чи може ім'я першого засновника цієї школи Романа Рубінгера. І поки що так, щоб не дуже боляче було, роздумують. І коли прийде колектив до спільного рішення, тоді буде визначене ім'я школі. Дякую, Ляна Іванівна. Людмила Петрівна, в районі теж є чимало закладів естетичного виховання. Розкажіть про них, про їхню роботу. Прославлені вже і Гвіздецька школа, і Нижньовербіська. Розкажіть детальніше. В районі працює 6 спеціалізованих мистецьких закладів, 4 дитячі музичні школи і 2 школи мистецтв. Це у Вісті і в Нижньому Вербіжі. Наймолодша школа мистецтв – Нижньовербіжська, яка була зініційована відкритися у 2003 році головою Коломийської районної державної адміністрації Михайлом Михайловичем Негричем. І на сьогодні в цій школі ведуться ремонтні роботи фасаду. Це буде гарна, взірцева школа, сучасна. Дуже мене тішить, що на наступний рік планується в школі облаштувати санвузол. Тобто та програма теплих санвузлів в закладах шкільних, освітянських, і прийде до нас в мистецькі заклади культури. Завтра Нижньовербіжська школа приймає обласний конкурс «Огляд дитячого малюнку» пори року, в якому будуть брати участь 19 мистецьких закладів області. Так що для нас це дуже почесно.
В районі, ви казали, 4 музичні школи, так? Це Печеніжин, Гвіздець? Так, це Печеніжин, Турка, Корщів, Отинія. І школа мистецтв, Гвіздець, дитяча школа мистецтв в Нижньому Вербіжі. Загалом в школах на державній формі навчання навчається 530 учнів і на засадах самоокупності 150 учнів. Знаєш, вихованці цих шкіл, зокрема Гвіздецької, їздять навіть і до президента кандидувати, до Верховної Ради, до нас приходили. Чи буде ця традиція тривати далі? Адже таким чином ми можемо пропагувати нашу колядку там на рівні Києва, де насправді там, звичайно, значно складніше з питаннями автентики. Ну, вихованці Гвіздецької школи мистецтв будуть брати участь у відкритті фестивалю «Писанка» в Пролозі, що ми попередньо говорили, з великодньою композицією. Так що ця традиція продовжується в школі. Коломийські колективи, на які ще фестивалі вони от заплановані до участі? І міста, і району? Всі заходи, які проходять на території міста, проходять спільно. А по області? По області ми не по області немає такого заходу, в якому б не брали участь наші колективи. Це і заходи до річниці Незалежності України, Дня Конституції. І по фестивалях різних, так? Ми беремо участь абсолютно в всіх фестивалях. 5 травня буде проводитись відроджений фестиваль «Родослав» в місті Івано-Франківську в рамках відзначення 380-ї річниці міста Івано-Франківська. Наші колективи також в ньому будуть брати участь. Ну, немає такого заходу, до якого б не були запрошені наші колективи в області. Дякую. У місті активно функціонують музеї. Це музей народного мистецтва Гуцульщини і Покуття, музей історії міста. Чи в районі є такі, ну, можливо, не такого рівня, як музей Гуцульщини, звичайно, але чи є музеї, чи функціонують вони, чи мають вони відвідувачі? Є в районі громадські музеї і в Печеніжині музей обласного підпорядкування Лекси Довбуша. Звичайно, що туристи, які відвідують Коломий, Коломийський район, і не минають музей селища Печеніжин. Цікавий музей є в селі Воскресинцях Леся Гринюка, безпосередньо в закладі культури цього ж села. Дякую. Уляна Іванівна, запитання до вас. Коломия, мабуть, ну, окрім Франківська, єдине місто, яке має професійний театр. Це насправді дуже поважно для міста, адже мати професійну трупу, театр має статус обласного, ну це, скажімо так, ні Калуш, ні Снятин собі цього дозволити не може. Яка ситуація зараз, як там з фінансуванням і, ну, наскільки, скажімо так, місто саме, оскільки, ну, воно десь не фінансує, тому що статус обласного, як долучається до діяльності нашого Коломийського театру? Звичайно, Коломия, маючи такий театр і з такою славною традицією, взагалі місто, якщо має театр, це вже є місто з великої букви. І ми гордимося тим, що в Коломиї функціонує театр. Тепер розпочалися і фестивалі театральні, де до Коломиї знову ж таки приїжджають багато діячів мистецтв, які знайомляться навіть з нашим містом. Театр не підпорядковується місту, відділу культури, він безпосередньо фінансується з області і підпорядковується областю. Але ті заходи, які проходять в театрі, чи прем'єри, особливо фестиваль, ми на фестиваль, який був минулий рік, з нашого бюджету відділу культури витратили 1700 гривень на допомогу фестивалю. Так що долучаємося, чим можемо. І завжди пропагую, я особисто зі всіма веду розмови для того, що ми повинні гордитися тим, повинні відвідувати театр і себе вважати і бути високоінтелектними і високорозвинутими людьми, відвідуючи театр. Ми маємо ще два, ну, менш великі театри, так? Тобто це театр «Орфей», який донедавна очолював Сергій Іванович Козлов, і театр імені Симчича. Так? Тобто, чи існують вони зараз при Народному домі, кого об'єднують, хто там грає, що ставлять? Звичайно, ці два театри існують, це є народні аматорські театри. Дуже шкода, що пішов на відпочинок
засновник цього театру поезії «Орфей» Сергій Іванович Козлов. На сьогоднішній день театр імені Симчича і частину під свою опіку взяла наша методист Яна Василовська, яка організовує і різні свята для дітей, різдвяні, до заходів, тепер до фестивалю писанки, до Дня міста. Вона організовує різні вистави. І також, звичайно, беруть участь читці в різних заходах, які проводяться в Коломиї разом спільно з містом і районом. І беруть участь читці в конкурсах обласних, де беруть і, ну, поки що цього року в нас не було перемог, але надіємося, що вони будуть. Дякую. Людмила Петрівна, скільки аматорських театрів ми маємо в районі, на якому не рівні? В районі функціонує 3 народні аматорські театри у будинку культури села П'ядики і 2 народні драматичні колективи в клубі села Угорники, дорослий і дитячий. Угорницький колектив знають далеко за межами Івано-Франківської області. Це колектив, який виїжджав неодноразово на фестиваль всеукраїнського значення від Гепаніса до Борисфена, який традиційно проходить у місті Очаків. Так що наші театри також знають. Це не менш приємно, звичайно. Ну і так на завершення, все ж таки таке прозаїчне запитання, але район має автобус для виїздів художніх колективів, чи має місто, чи буде мати, якщо немає? Звичайно, у нас в місті немає транспорту, хоча б це було доречно мати, тому що колективів є багато народних, аматорських і навіть професійних, тих, які є в школах естетичного виховання. Ми могли б концертними програмами виїжджати на територію нашого району, області. Ну, звичайно, ми будемо, поки що в нас цього немає транспорту. Тобто треба, я думаю, просити бюджет. Просимо бюджет, просимо спонсорів, меценатів. Ну, і надіємося, що з часом ми будемо мати транспорт, і це нам допоможе у популяризації мистецтва нашого. Ну так, ми логічно підійшли до завершення, вже популяризувати треба. Я думаю, що нас чує міська влада, може справді купить автобус. На завершення ваші побажання коломиянам в переддень фестивалю писанки, вже в провідну неділю. Будь ласка. Я перш за все хочу привітати всіх коломиян в ці світлі дні Божого Воскресіння і побажати, щоб в кожного в душі, в кожній родині тепло і затишок панував від теперішніх днів до наступних великодних свят, щоб всі були здорові, щасливі, щоб могли тішитися життям, щоб могли проходити на наші заходи, які організовуються в місті, в різних закладах наших установах культури. Ну і, звичайно, надіємося, що буде погода і прийти на фестиваль, який буде проходити суботу-неділю. Якщо не буде погоди, фестиваль все одно відбудеться. Він буде в стінах нашого Палацу культури «Народний дім», так що запрошуємо всіх коломиян і гостей міста відвідати наш фестиваль. Людмила Петрівна, будь ласка. Я, користуючись нагодою, хотіла б подякувати всім аматорам, любителям, цінителям народної культури. Адже завдяки їм зберігаються звичаї, традиції, обряди кожного села Коломийщини. І завдяки їм наша Коломийщина є такою гарною, такою писанковою. Ну і, звичайно, нехай наші колективи виступлять успішно на фестивалі «Писанка», нехай кожен буде мати гарний настрій. І з гарними побажаннями один до одного ми цей фестиваль зробимо найкращим. І я бажаю, щоб це був не останній фестиваль, щоб Коломийщина завжди була фестивальною мекою.
Що ж, долучаюсь до ваших побажань. Думаю, що незважаючи на будь-яку погоду, добру чи погану, гарний настрій вам гарантований, адже справді передбачається цікава програма. Нагадую, ми спілкувалися із начальником міського відділу культури Уляною Мандрусяк та начальником районного відділу культури Людмилою Федор. Дякую вам за участь, глядачам дякую за увагу. До нових зустрічей.